літ. Зате очі цього немолодого чоловіка випромінюють таке світло, що навіть у поглядах юних хлопців такого не знайти. Олександру Краснову вже 61. Про свій вік він каже словами пісні Вахтанга Кікабідзе «Мої роки – моє багатство». Олександр Васильович – звичайний українець, живе у місті Дубно, невтомно та щоденно працює. Найбільше часу чоловік проводить у гаражі, в товариша та по сумісництву його роботодавця, ремонтує автомобілі. Власне, цим і заробляє на хліб насущний. За життя багато де доводилось працювати, опановувати. Атмосфера, в яку дубенчани поринули з головою, затягувала.
Навколо сотні переконаних та цілеспрямованих чоловіків, жінок і навіть дітей. У спогадах Олександра Васильовича щоразу спливають нові образи тих, хто писав своїми вчинками нову історію України. Незвичайних історій дуже багато. Знаю, в нашій сотні був такий, ми прозивали його Термінатор. То той... Повертаючись подумки, у часи Майдану Олександр Краснов жалкує, що свого часу розумні та затяті революціонери допустили встановити сцену і вийти на неї тих, хто, ймовірно, продав та зрадив ідеї, за які стояли тисячі українців. Український народе! Слава Україні! Нині чоловік зневажає майже усіх без винятку політиків, не слухає їхніх промов і бойкотує нинішній уряд. Влізли, в дійсності влізли оці політики. Політики на Майдан. Одне обіцяли одне, а зробили зовсім по-другому. Більше довіри було своїм сотникам і Парубію. А останнім, ну ніякої довіри не було. Ну не було довіри, не було навіть взяти те, що там Яценюк виступав, і оці їхні перемовини, що вони їздили по три рази, і Кличко, і всі їздили на ці перемовини. Вони так домовляються, і підождіть. І те підождіть, обернулося таким кривавою розправою, що стільки загинуло. Підстава була, підстава, зрада. Я не знаю, то витягнули клини. На цьому на Грушевського там були такі зроблені клини, щоб як залізні клини спеціальні, щоб якщо будуть наступати, просто натовп розсовується. Поставили таких два клини. І перед самим наступом їх взяли, витягнули звідти. Перед тим такі старші хлопці зігнали всіх і журналістів, і дітей, познімали з цих вас брикад. Зняли, бо побачив, кажу, що буде провокація. Буде провокація з боку ВВшників, бо під'їхав бронетранспортер.
мене поранили. То піднімав пораненого бійця, я ще його забрав, завів на плечі до скорої. А дівчата до мене кажуть, а у вас батько теж кров клище в шиї. Так я зразу не, в тій агонії не чув. Дівчата мені зробили, наложили цього пов'язку. Вже потім вранці малий побачив, що я сплюю кров'ю. Їсти не можу. Ні чаю не випити, ні чаю, нічого. Мені вже тоді відправили на рівень.